На Тлумачині правоохоронці оперативно затримали ґвалтівника неповнолітньої дівчини. Нападник накинувся на 17-річну дівчину біля кафе, вдарив її і зґвалтував. Поліцейські розшукали і затримали зловмисника за декілька годин. Деталі у сюжеті. На Тлумачині правоохоронці оперативно затримали ґвалтівника неповнолітньої дівчини. Нападник накинувся на неї біля кафе, вдарив її і кинув на землю. 15 числа на лінію 102 приблизно о 4 годині ранку поступило повідомлення про зґвалтування. Після опитування потерпілої було встановлено причетність до даної події одного з громадян Тлумацького району. Потерпіла розповіла, що коли вийшла з кафе на вулицю, то до неї підійшов чоловік, який відпочивав у тому ж закладі. Дівчина вказала на особу зловмисника і пояснила, що він застосував до неї фізичну силу. На розшук зловмисника був піднятий особовий склад територіального підрозділу поліції. Правоохоронці за декілька годин розшукали кривдника 17-річної дівчини. Свою провину він заперечує. Даного громадянина 1994 року народження було затримано. Він свою провину у вчиненні даного злочину не визнавав. На даний момент дану особу затримано у порядку статті 208. Наразі речові докази вилучено та направлено експертизу. Потерпіло доправлено до медичного закладу. Потерпіла з благополучної сім'ї характеризується з позитивної сторони як односельців, так і відповідно своїх ревесників. Особа, яка вчинила даний злочин, попадала в поле зору правоохоронців. На даний момент справа про вчинення іншого злочину слухається в суді. Мешканцю Тлумачину загрожує покарання, передбачене частиною 3 статті 152 Кримінального кодексу, яке передбачає покарання у вигляді від 7 до 12 років позбавлення волі.